Чернігівщина знову понесла втрати. За цей тиждень загинуло 9 бійців з нашої області в зоні АТО. 31 серпня четверо військових загинули неподалік Дебальцево Донецької області. Всі вони – зі 169-го навчального центру. В ході бойових дій своє життя за Україну віддали капітан Володимир Бондаренко, прапорщик Дмитро Тіток та двоє сержантів – Олександр Шалепаєв та Юрій Савченко. Із двома загиблими прощалися в селищі Десна. Заступник начальника навчального центру Десна розповів про обставини загибелі хлопців. Обставини загибелі так відомі. Ну, значить, нас військовослужбовці знаходились в секреті, відслідковували, значить, переміщення і позиції установки град. От, але це розвідники виходять. Да, да, да. Але ну, в якості розвідників да, знаходились, але видно, хтось чи їх помітив, от, і, можливо, цю інформацію десь передав, тому підступно підкралися, от, почався бій, загинули перші два, от, капітан Бондаренко і старший сержант Савченко. От, від нас прибула підмога, от, але в ході бою, от, відповідно, сепаратистів цих знищили, але ще два загинуло. А наприкінці тижня ще четверо героїв поклали своє життя на вівтар перемоги. Троє з них – бійці 1-ї танкової бригади та один 41-го батальйону територіальної оборони. Це старший сержант Олександр Шик, солдати Володимир Ющенко, Сергій Безгубченко та Денис Яковенко. Двоє з них – з Чернігова. Ще один боєць загинув у п'ятницю. Його ім'я в регіональному медіацентрі ще не називають.